Вітаю вас в ефірі програма «Урок для вчителя». І сьогодні в студії з вами працюватиму я, Каріна Риган, та мої гості. Сьогодні це Олена Воротинцева, завідувач ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти ЗІППО, і Марина Цимболенець, учитель початкових класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 20, ліцей «Лідер» міста Ужгорода. Доброго дня! Добрий день! У нас з вами сьогодні дуже така цікава тема, і, напевно, саме з неї найбільше запитань. Це інклюзивне навчання в новій українській школі. Багато хто думає, що за такою системою в інклюзивних класах мають навчатися лише дітки, які мають певні відхилення в плані такому, що вони хворіють на ДЦП, правда, на якісь такі хвороби. Але виявляється, що це не так. Будь-яка дитинка, яка має чи інвалідність, правильно я розумію, чи якусь таку хворобу, має право навчатися в цих класах. Розкажіть детальніше, хто має навчатися, скільки діток може бути у такому класі? Ну, можна я розпочну? Діло в тому, що як я відношусь до інклюзивного навчання, взагалі, як вчитель-практик і як завідувач ресурсного центру з підтримки інклюзивної освіти. От, як ви почали тільки про інклюзивну освіту говорити, от тільки внуш. Я би не тільки робила такі рамки внуш, бо інклюзивна освіта існує і в середній школі. Так от, у нас таке стереотипне мислення, як зразу говоримо про інклюзивну освіту, зразу що в голові? Дитина з якимись порушеннями. Так. Однозначно, правда? Але якщо чітко нам почитати закон про освіту, і взагалі ми маємо бути освічені правово, то вказується, що інклюзивна освіта – це освіта для всіх. Тобто освіта для дітей, які мають певні особливості освітні. І із інвалідністю іноді це навіть і не пов'язано. Розумієте? І які це мають бути діти, це, як би вам сказати, однозначно, у нас є певний перелік, і також треба керуватися здоровим глуздом. Буде на інклюзії дитина навчатися чи ні, і це також вибір батьків, однозначно. Угу. Тобто вони мають право наполягати на тому, що їхня дитина не має навчатися в такому класі, так? Ну, немає, дивіться, також чітко закон про освіту нам говорить про те, що якщо колись до цього чи до минулого року була там інша процедура, то тепер саме від заяви батьків залежить від того, на якій формі навчання буде навчатися дитина. Ого. Вони обирають. Дуже цікаво. Поза кадром ми вже з вами говорили, скільки має бути діток у такому класі, і мене це дуже здивувало. Я навіть неправильно зрозуміла, я гадала, що інклюзивне навчання – це коли дітки в окремому класі. Виявляється, ні, це навчання, коли дітки у звичайних умовах просто із трошки більшою увагою навчаються. Ну, в інклюзивному класі, взагалі, інклюзивний клас відкривається навіть для однієї дитини з ОП, ну, з особливими освітніми потребами, за заявою батьків, як каже Лена Олександрівна. Але таких діток не може бути більше трьох. Клас, звичайні діти навчаються, але разом з тим і дітки з ОП. Ну, в чому суть інклюзії? Вона й полягає в тому, щоб адаптувати дітей, які... Ну, я, наприклад, як вчитель, я не люблю вислів такий особливий. Всі діти особливі, кожен по-різному, але в той час кожна дитина потребує більше часу на вивчення того чи іншого предмету. Зрозуміло, що діти з особливими освітніми потребами, ну, вони однозначно, якщо це ми говоримо про важкі якісь порушення, зрозуміло, що потребують і супроводу додаткового, відтак і в класі працює асистент вчителя, супроводу як асистента дитини, є ще таке поняття. І до 2017 року взагалі-то діяв закон про обмеження кількості дітей інклюзивного класу навчання. І в таких класах не мало бути більше, ніж 20 учнів. І коли... Тому що раніше асистента, напевно, не було. Ні, там була не в тому, не в тому річ. Справа була не в тому, але я коли приступила до роботи в класі інклюзивної форми навчання, от якраз ще був чинним цей закон, і у мене було в класі, правда, був 21 учень, але це не було настільки суттєво, і ми провчилися фактично рік, і цей закон вже припинив свою дію, і тепер наразі в класі у мене навчається 24 учнів, але за списком закріплені ще троє діток, які навчаються на індивідуальній формі навчання, тобто за станом здоров'я вони навчаються вдома. До них вчителі ходять додому. Які саме вчителі ходять до них додому? Можна я розкажу, бо я вчителі індивідуального навчання вже 12 років проробила. Дивіться, не плутаємо індивідуальне навчання, інклюзивне навчання, тому що дітки, от я би хотіла про інклюзію знову сказати, от як взагалі філософія інклюзії яка?
що це освітній простір має бути для всіх. Не тоді думати, задумуватися, щось вирішувати, коли дитина прийшла з особливостями. До речі, всі ми маємо особливості, ті чи інші. А взагалі, апріорі, вже навчальний заклад має бути готовий до будь-якої ситуації, до будь-якого учня. Так от, що стосується індивідуального навчання, це дитина, чим відрізняється, там заява батьків має бути і там, але ж я вже сказала, що форму навчання вибирають батьки. Але на індивідуальне навчання має бути ще висновок довідка ЛКК. Тобто те, що за станом здоров'я дитина не може знаходитися в школі. Але тут іще один нюанс такий є, що ми вже від медичної моделі сприйняття того, як діти ходять до школи, взагалі відвідують освітній заклад, переходимо до соціальної моделі. Ось такий приклад, просто на, як кажуть, на пальцях. Дівчинка з ДЦП знаходиться вдома на індивідуальній формі навчання. А чому? А тому, що в неї ДЦП. Це якщо медична модель. Якщо дивитися на соціальну модель, а вона сидить вдома на індивідуальній формі навчання, тому що школа не пристосована. От розумієте? Так. Оце от такий, просто такий простий приклад, подивитися, в чому інклюзія відрізняється від індивідуального навчання. І взагалі, що ми від індивідуального навчання, наскільки це можливо, маємо переходити до інклюзії, бо це така соціалізація. Це діти з дітьми, це не вони не сегреговані, не окремо. Але на мою суб'єктивну точку зору, і багато колег за мною погоджуються, що є деякі діти, категорія дітей з певними психофізичними порушеннями, які можуть бути тільки на індивідуальному навчанні. Ну, буває і таке, однозначно, звичайно. Угу. Ми вже зачепили трошки тему вчителі-асистенти. Що входить в обов'язки асистента? Ну, наразі в мене в класі вже другий асистент працює. Це є вчитель початкових класів за освітою. Ну, маю вам сказати, що досить багато обов'язків у асистента-вчителя, тому що ну, це праця кожен день, вона є, чесно кажучи, така моя чарівна паличка, виручалочка, тому що в залежності від нозології вчитель, класний керівник має мати складене календарне планування. І, ну, однозначно, типовий навчальний план для діток класу, для загального класу і за потреби для дітей, які навчаються на інклюзивній формі навчання. І вже коли вчитель уже розробив, склав, користуючись програмами міністерськими, обов'язково затвердженими міністерством, календарне планування, то якраз асистент вчителя, спілкуючись, співпрацюючи кожен день на кожен окремий урок, виясняє, що, яка тема буде завтра, що йому треба підготувати, що саме, яку наочність, ну, можливо, допомогти у складанні презентації, або якщо, ну, це в основному молоді креативні люди, вони, в принципі, не мають з цим ніяких проблем, створення презентацій, чи пошук якихось, ну, не знаю, відео, ми часто дуже використовуємо в своїй роботі, практикуємо відео, документальні якісь короткометражні мультфільми, наприклад, ну, це є якраз робота асистента-вчителя, і... Але асистент вчителя не може викладати. Можна я про це скажу? От сама назва посади – асистент вчителя. Тобто апріорі головний в класі вчитель. Асистент, це наступник. Да. Ну, це дуже-дуже великий помічник. Вони так, вдвох. Так. Я завжди, не можна в інклюзивному класі розглядати окремо асистента, окремо вчителя. Вони в парі працюють. Вони мають настільки співпрацювати, що вони один без одного просто, в них має бути тандем такий. Так от, щодо асистентів-вчителів, це ніде не прописано, що в них там має бути вища освіта. Зазначено чітко в законі, педагогічна освіта. Так, так. Да, бо дуже часто прописують у посадових інструкціях деякі адміністратори шкіл з адміністрації, що повна вища освіта. Ну, це вже за їхнім бажанням. Але в законі про освіту, там, де прописано посада асистента-вчителя, то такого немає. Чітко. Педагогічна освіта. Так от щодо спеціальних вчителів, да, які вчителі туди ходять, да? Кажуть, це якісь мають бути спеціальні вчителі, там, спеціальні асистенти і так далі, і так далі. Ні, звичайно, готують вузи за напрямом спеціальна корекційна освіта педагогів, але наразі це великий-великий брак таких педагогів. Так, так. І дуже у інклюзивних класах і на індивідуальному навчанні викладають, вчать звичайні вчителі-предметники. Однозначно. Але відповідно до навчального плану, навчальної програми, у дітей на індивідуальній формі навчання і на інклюзивній формі навчання обов'язково прописано таку складову, як корекційна складова. Це корекційні заняття. А от туди ходить тільки спеціальний вчитель. От чим відрізняється? Тобто, якщо є особливості, з ними треба працювати, їх треба коригувати. І от саме на ці заняття
йдуть спеціальні фахівці. Ну, а чи звичайний вчитель має проходити якісь курси підвищення кваліфікації або щось тому подібне, щоб стати спеціальним вчителем? Ну, спеціальним вчителем можна стати тільки тоді, коли закінчиш вузи з напрямку спеціальної освіти. А ні, курси, ви знаєте, курси ЗІПО якраз наразі Закарпатський інститут займається тим, що удосконалюються, переглядаються програми щодо підвищення кваліфікації вчителів, і така складова, як інклюзія, включена як наскрізна тема, відповідно, до всіх напрямків. Тобто про це мають знати всі, тому що наразі це величезний відсоток і майже 100%, що в своїй професійній діяльності освітяни стикнуться з цією однозначно, так? І треба вміти. І курси є наразі, так як з'явилася така посада, штатна одиниця, як асистент вчителя, тепер уже асистент вихователя, то є курси підвищення кваліфікації саме для педагогічних працівників, які працюють в інклюзивній освіті. І ласкаво просимо. А ось дивіться, ми поза кадром зачепили тему трошечки зарплатні вчителів. Так, це болюча тема для вчителів, напевно, для всіх. Ну, питання зарплатні болюче для всіх. Для всіх в Україні. І знаєте, хто й про це не говорить, трошки кривить душею. Да? Всі хочуть достойну зарплату відповідно до своїх професійних обов'язків і так далі. Чітко. Він працює більше, важче, мені здається. Ви знаєте, завжди в будь-якій професії, завжди в будь-якій діяльності має бути мотивація. Про те, що ми вчителі – це наше покликання, і це не просто високі слова, це однозначно, бо випадкових людей не може бути в освіті, це точно. Але людей треба ще стимулювати і мотивувати. І зарплатнею це нормально. І тому також, відповідно до чинного законодавства, ось буквально поправки були внесені в законодавство від 13 жовтня 2018 року, воно є в доступі, він в мережі інтернет, на сайті Верховної Ради, там чітко прописано, що зміни до закону про освіту в тій статті, де описано, що додаткові виплати вчителям за перевірку зошитів і так далі, і так далі. І там написано доплата педагогічним працівникам, які працюють в інклюзивних класах чи групах, в граничному 20% розмірі. Так що це вже однозначно, да. Але знаєте, щоб не казали, що там вчителі інклюзивного класу тепер заробляти будуть багато. Якщо це брати початкову школу, то однозначно це, ну я так трошки умовно, плюс 20% вчителю, класному керівнику, бо він там все веде, асистенту вчителя, бо він є педагогічним працівником. А якщо це середня ланка школа, то це вчителі предметики, то їм не на всі. А от, наприклад, я, ну, наприклад, до прикладу, йду на правознавство в 9 клас, де клас є інклюзивним, і в мене тільки одна година. Тобто я 20% отримую тільки до цієї однієї години, розумієте? Якщо це вчитель-філолог, то в них там 5 годин, то це буде, да. Тобто пропорційно, не взагалі до всієї ставки, а відповідно до того, скільки ти вкладаєш, скільки ти перебуваєш. Це класно. Да, це не так багато, але це все-таки перший крок, і це якийсь стимул до цього. І а ще великий стимул, окрім зарплати, бо це дійсно, кажу, таке дражливе питання, про те, що ми, вчителі, постійно вчимося. І ця інклюзія, це нас заставила настільки перечитати знову всього-всього-всього, перечитати, перепробувати, зробити помилки, написати, може, комусь і свої методичні рекомендації, а комусь усно ці рекомендації роздавати. Тобто ми настільки професійно виросли, що за такий короткий строк, що це вартує поваги тим, хто дійсно працює, а працюють усі. Бо в інклюзії неможливо не працювати. Бо ми, бо і батьки постійно поряд, до речі, вони являються активними учасниками процесу. І це прописано також у законі про освіту, що якщо раніше батьки були, знаєте, як одну тезу вичитала десь буквально ось недавно на одному із сайтів чи на блозі, там де батьки віддали дитину і забрали здоровою. Да? От. І батьки тепер в змозі бути учасниками освітнього процесу, скажімо так, інклюзії чи індивідуальної форми навчання, що вони бачили. Як це, що планується з дитиною, що виходить, що не виходить, що треба щось змінити. Тобто батьки бачать це все ось своїми очима. І також вчаться. І це дуже добре, тому що цей тандем співпраці, він має бути однозначно. Команда, тільки командою. Один в полі не воїн. Це точно про інклюзію. І точно про освіту. І ще моє питання про освіту, про саме навчання. Власне, у таких класах чи страждає якість навчання, швидкість подання інформації, наприклад, тому що декілька разів, можливо, треба повторювати, щоб це дитина засвоїла. Чи відрізняється навчання в інклюзивному класі від звичайного?
Ну, справа в тому, що залежно від того, яка дитина навчається, яка нозологія в тієї чи іншої дитини, тому що в залежності від нозології вибирається програма, за якою вчиться та дитина, ну, говоримо про дитину з ООП. Якщо це дитина з ЗПР, наприклад, то програма цих дітей, ну, фактично не відрізняється. Угу. Там уся програма адаптується під дитину, а це, на мою думку, величезний плюс для класу, тому що це так справді є, як ви кажете, трошечки... Десь, може, більше часу вчитель приділяє тій дитині, заодно повторюючи її, чує весь клас. Ми вибираємо... Повторення мать вчення. Ну, так, так. Але справа в тому, що адаптація навчального матеріалу – це не змінюється структура, але змінюється підхід і підбір матеріалів. І я, наприклад, ну, з власного досвіду знаю 100%, що особливо початкова школа, перший, другий клас, перший клас, там, де немає ні домашніх завдань, ні оцінювання, я, як вчитель, намагалася приділяти більшу увагу, от, наприклад, у наочнюванню всього того, що ми проходили. Банально, вчиш алфавіт, от ми його вчили співаючи, до прикладу. Зрозуміло, що це кожен день підготовка, і це були відеопрезентації, це були пісеньки, але вони ще ні одній дитині, звичайно, не зашкодили, розумієте? І їм добре, і та дитина все встигає, але коли ми говоримо про трошки більш складні діагнози, коли йде модифікація навчальної програми, то тут уже набагато важче, тому що модифікація – це зміна не тільки подання матеріалу, а й програми загалом. Якщо я говорю тепер про свій клас, я вчитель в третьому класі, то програма дитини, яка навчається на інклюзивній формі навчання, абсолютно відрізняється від загальноосвітньої програми, тому що в нас там діагноз вимагає програми, яка на протязі 5 років дитині дозволяє вивчати букварний період, наприклад. І коли ми вчимо з учнями класу, уже там, наприклад, розбір слова забудовою, то наша учениця, ну, вона вивчає буквар, вона знову і знову повторює букви, і розумієте, там ми не можемо говорити про те, що ну, якось співпадають нас ці теми. От тут уже треба виходити з положення наступним чином, що я працюю з класом, асистент, готуючись, бо ж розуміємо, що програма зовсім інша, готуючись, працюючи з дитинкою, деякий час вона працює з нею, по тому, що ми підготували, я даю завдання класу, ну, це кожен урок, чи це робота в групах, чи це робота в парах, чи це самостійне виконання управи з підручника. І поки діти виконують ту чи іншу управу чи завдання, я підходжу до дитини, і ми проходимо той матеріал, який вона за своєю програмою вивчає. І, ну, звичайно, це лише основні предмети, так як цього вимагає типовий навчальний план для неї. Це є українська мова, математика, читання. Ну, поки що навчальний такий предмет, як природознавство, ми адаптуємо, але будемо дивитися надалі, тому що 4 клас теми трошки важчі. Ну, це буде, будемо дивитися, як дитина буде сприймати матеріал. Тому поки що наразі лише ці основні предмети. Ну, тут трошки важче, чесно, тут важко, тому що поєднати, розумієте, зовсім різні речі. Це зовсім різні речі, поєднувати їх, ну, навіть інколи, ну, не зовсім вдається, чесно, кладучи руку на серце, чесно. Ну, тому що інколи є теми, наприклад, з математики, вони дуже важкі, і треба, ну, фактично весь час приділити класу, розумієте, тому що пояснити, десь пояснити, і не двічі, і не тричі, а 10 разів. Ну, і тому тут знову ж таки приходить на допомогу асистент, справді, тому що є таке, що я маю можливість приділити дитинці і 20, і 10, і 30 хвилин, а є таке, що, ну, 5, ну, тому що справді теми різні і подача матеріалу різна. Зрозуміло, коли є це якась відеопрезентація, чи це слайд, ну, взагалі-то слайдова презентація кожен день на любий урок. І, ну, чесно кажучи, на урок читання я звертаю увагу дитини на те, що йде у всього класу, але далі все ж таки ми повертаємося до її програми і знову ж таки проходимо те саме хоча б 10 хвилин. Хоча б 10 хвилин, але, ну, це обов'язково, без, ну, без цього ніяк. Я якраз хочу, Марина Арсенівна, доповнити, як кажете, чи страждає, чи ні. Я не казала, що асистент вчителя і вчитель – це тандем. Якщо вони в них між собою не буде навіть дружби, так, це однозначно потрібно, людські взаємовідносини. Коли ти вчитель
з полуслова і з півпогляду розуміє, допоможи, переключись і так далі, це однозначно має бути. І ще до чого, як дуже от випереджаючи певні питання, бо дуже багато хто також каже стереотипне мислення, а що асистент дитини, він сидить біля асистент вчителя, вибачаю, сидить біля дитини, поставили стільчик, і вони за нього за дитину там і підручник відкривають, і пишуть, і так далі. Це повне взагалі не так. Звучить посад асистент вчителя, тобто він по великому рахунку потрібен для вчителя, для того, що ви кажете, щоб не страждав клас і та дитина відповідно до того, як подається матеріал. Тобто це асистент вчителя, він працює з усім класом. А чи є асистент дитини? О, асистент клас. Дитини, асистент дитини може бути, але якщо це прописано рекомендаціями інклюзивно-ресурсного центру. Не завжди асистент і вчителя потрібен на інклюзію, я вам скажу. Це в нас кажу стереотипи. Інклюзія, дитина з інвалідністю, на візку зразу в нас таке, і асистент дитини, асистент вчителя рядом поряд сидять на двох стільчиках. Це не так. І дуже багато нюансів кажу, але це все кажу, треба вичитувати. Правову культуру нашу треба підвищувати однозначно, навіть і в такій сфері. Асистент дитини може бути тільки тоді, коли прописаний висновком ІРЦ. Бо без нього ніяк, це однозначно. І в основному цим займаються, на таку посаду приймають відповідно до наказу директора по школі батьки, або соціальний працівник, або волонтер може бути і так далі. Людина має пройти медогляд. Але тут є такий нюанс, от кажу, все з законодавчої бази і так далі, і далі, є поняття освітнього процесу. І чи включений асистент дитини в освітній процес, ще не врегульоване це питання. Що це означає по-простому? Чи має ця людина сидіти в класі під час уроку? Якщо асистент учителя – це учасник освітнього процесу, то він знаходиться під час уроку в школі, в класі, то асистент дитини і ще не врегульоване це питання. І, по суті, всі ми люди, і от вчитель на уроці, дивіться, один асистент учителя, а там ще асистент дитини. Знаєте, не кожен… Хоче, щоб у нього стільки на уроці людей було. І по-друге, асистенти вчителів і асистентів дітей треба також учити, тому що вони мають один одному допомагати. А часто густо трапляється те, що асистент вчителя заважає іноді вчителю. Буває і таке. Це також, це практика, і ми аналізуємо дані. І то, коли відбуваються курси підвищення кваліфікації асистентів вчителів, то ми також на це звертаємо увагу, тому що треба відповідно знати свої обов'язки і тільки співпрацювати, а не заважати один одному. Так що і асистент дитини може бути. Ну, але дивіться, до речі, у Марини Арсенівни і асистент вчителя, і асистент дитини в класі є. Так, спершу. Не заважають вам? Це і прекрасно, що є такий тандем. Дивіться, не у всіх школах є класи з інклюзивним навчанням. Проте, наприклад, може ж бути таке, що дітки з особливими потребами є, але клас для них не створений. Чи є якийсь процес, як створити такий клас? Звичайно. Звичайно, там немає нічого складного. Складного немає нічого, дійсно. Це має бути погодження всіх батьків, чи як? Ні, такого немає. Знаєте, це все фейки, знаєте, обговорення і так далі. Кажу, не знаєш, як поступати, поступай по закону. Є процедура створення інклюзивного класу. Як вже я казала, вона зараз наразі спрощена. Інклюзивний клас, і ще раз кажу, ніколи, ніяким чином не робиться під хворобу чи під діагноз. Інклюзивний клас створюється відповідно до заяви батьків і висновку ІРЦ. Інклюзивно-ресурсного центру. Батьків дитина з особливими потребами. Так, відповідно, ну також, якщо читати законодавство, там бажано пишеться так, бажано. За 6 місяців до того, ну це якщо з вересня починаємо, десь у березні, прийти в інклюзивно-ресурсний центр по місцю проживання, їх у нас, слава Богу, на Закарпатті вже є, вони функціонують, і в Мукачеві також скрізь всіх. Прийти туди, записатися, а це мають бути батьки або особи, яких заміняють, це дітки від 2 до 18 років, і пройти обстеження. Обстеження, не треба нічого боятися, це, знаєте, обстеження, зразу також стереотипи в голові, там лікарі і так далі. Там працює ряд фахівців, спеціальних педагогів, вчителів-дефектологів, які кожен свою сферу буде обстежувати в дітей, у дитини. І потім вони пишуть свій висновок, який потім на майбутнє для вчителя і для команди, яка приймає цю дитину, прийме в школі, буде дорожньою картою майже, бо на основі цього висновку буде писатися так звана ІПР, індивідуальна програма розвитку. І от вони, коли це все пройшли,
мають на руках висновок ЄРЦ. До речі, це індивідуальна така конфіденційна інформація, бо це інформація про дитину. Вона ніде не розлушується, в двох екземплярах дається батькам на руки. Вони йдуть до директора. До речі, також зміни в законодавстві. Тепер дитина із особливими потребами має право на першочергове зарахування до початкової школи. Тобто, якщо раніше це було по територіальному принципу, але ще раз кажу, початкової школи, то тепер можна піти в ту школу, ну, якби, за яку... Да, так. І школа має надати освітні послуги. Однозначно. Якщо директор чи завідувач, ну, якщо це там НВК і так далі, відмовляє, то він це має робити в письмовій формі. А які причини можуть бути, чому він не може? Ну, я так думаю, як це все суб'єктивна точка зору, що вони там напишуть і так далі. Тобто, чому дається? За півроку керівник навчального закладу має знати, що в нього є запит від громади на те, що буде така дитина. Він має за цей період знайти фахівців. Ну, тобто, зробити те, що має зробити кожен керівник. Вони знають, як це робити. Це... Інформація також їм всім загальнодоступна, цифри знають. Головне, щоб батьки знали. Висновок ЄРЦ, заява до директора, чи до садочок, якщо це, наприклад, дитина хоче, батьки хочуть, щоб дитина ходила у садочок з інклюзивної групи, і все. І йдемо в школу. І бачимо, що це не такий вже складний процес. Не складно. Я думаю, багато батьків про це і не знали, тому що не в кожній школі, мені здається, таке і підтримують. Ви знаєте, підтримувати, не підтримувати – це вдома. Якщо ти в освіті, якщо ти є резидентом держави, а ми освітяни, вчителі, являємося представниками держави, то ми маємо забезпечувати право дітей на освіту. А наш закон і Конституція України, і Конвенція прав людини говорить про те, що кожен має право на освіту. І там ніде не прописано, що десь, якщо в тебе якась є особливість, то ти позбавлений цього права. Однозначно. Але часто, напевно, є ситуації, коли батьки інших діток проти цього навчання. І, ну, я впевнена, кожен знає про такі ситуації. Як діяти в таких ситуаціях батькам дитинки з особливою, з якимись своїми особливостями? Марина Арсенівна. Знаєте, коли я дізналася, що я буду класним керівником саме інклюзивного класу, ну, в мене була паніка, справді, тому що... І це нормально. Це розумієте, справа в тому, що, ну, чесно і об'єктивно, я думаю, що взагалі по Україні мало вчителів, які можуть сміло сказати, що я маю досвід роботи з такими дітьми, тому що у нас, на жаль, ну, по-перше, якісь такі стереотипи, якось зазвичай з такими дітьми ми не працювали. Це була або спецшкола, або вони взагалі сиділи вдома, індивідуальна чи індивідуальна форма навчання. І коли мені дирекція школи сказала, що у мене буде двоє діток з різними нозологіями, то, ну, звичайно, перше, що я зробила, це я телефонувала батькам особисто, ми зустрічалися, я випитувала, дивилася, що за дитина, я мусила знати, поведінкові, чи це є поведінкові порушення, чи, ну, взагалі, що завадив дитин. Коли я більш ближче познайомилася з батьками, то я прекрасно розуміла, що, ну, на моє превелике щастя, батьки серйозно займалися корекцією з дітьми. Вчасно був розпізнаний діагноз, вчасно він був поставлений, робота велася. Я зідзвонювалася з корекційними педагогами цих дітей, я випитувала, як саме, тому що маємо розуміти, наразі виші не дають спецосвіти. І я закінчила, наприклад, університет, і ніхто мене не вчив працювати з такими дітьми, навіть курсу такого не було. Ну, розумієте, спецосвіта лише тепер десь, якщо я, наприклад, захочу здобути спеціальність вчителя-дефектолога, мені треба йти вчитися додатково, і я не знала, що робити, як мені бути. Я випитувала всіх і вся, вичитувала в інтернеті все, що можливо, випитувала батьків, яка поведінка вдома, тому що якщо б я цього не знала, я б не могла на перших же батьківських зборах роз'яснити батькам решти класу, ну, чому саме ці діти не будуть нам заважати, чому вони мають бути в класі. І
Ну, якщо чесно, цей закон, який діяв на той час про обмеження кількості дітей, дуже зіграв нам на руку, тому що найперший стимул був для батьків – це маленька кількість дітей у класі. І це правда. І ще один величезний плюс – це два вчителя, тому що там був асистент. І маємо розуміти, що в моєму класі, наприклад, діти ніколи не залишаються без нагляду. Ну, такого нема. Тому що якщо я десь там, ну, навіть чергую в коридорі, мої діти знають, що вівторок – це мій день, але в класі завжди є мій асистент, і тому, ну, вони завжди під наглядом. І тим паче в класі є асистент дитини, що це троє дорослих. І коли були перші батьківські збори, то я запросила маму однієї з учениць. Ну, можливо, вони були знайомі, тому що наше місто по факту не є таке вже й велике. Але мама, чесно кажучи, мама сама презентувала свою дитину. Вона сказала всі плюси і мінуси. Ми пояснили, що ну, бо перше питання, яке цікавить батьків, ну, це правда, чи дитина не несе якусь агресію, загрозу, чи не може вона розуміти, не може вона завдати шкоди іншим дітям. І це є важливий нюанс, тому що це є однією з підстав виключення дитини з класу, якщо дитина несе загрозу життю інших дітей. Розумієте? І це було дуже важливе питання. Це маленькі діти, перший клас. І ми спілкувалися, ми знайомилися. Ну, особисто я не чула з боку батьків класу якихось нарікань. Ну, ні сарафанне радіо не спрацювало, мені ніхто цього не передав, тому що люди познайомилися, люди увійшли у положення, і вдома була з дітками проведена бесіда, що в класі буде сама звичайна дівчинка, просто є один нюанс. Вона не може так само, як ви, бігати, стрибати, скакати. І якщо ви хочете з нею гратися, то, будь ласка, якісь такі ігри вибирайте, що, ну, на місці. Настільні. Доступні. На моє величезне щастя, батьки дуже толерантні, вони дуже такі людяні, дуже щирі, вони підтримують один одного, справді. І маму вибрали головою батьківського комітету, вони її провірили якби спочатку відразу, вона цю провірку пройшла. І тепер всі питання навіть не до мене, а до неї. Ну, тому що організаційні я маю на увазі, що щось десь не так, там мій щось забув чи загубив, будь ласка, подивися, де воно є. У нас не виникало ні разу за 3 роки ніяких абсолютно проблем. Ні на рахунок поведінки, ні на рахунок відношення. Звичайно, діти старші, діти однозначно по інтересам. Тепер у них просто такий вік. І бувають ситуації, коли я чую від моєї учениці, що вони мене ігнорують, да? Але я намагаюся, знаєте, дуже часто бачу в Ютубі ролики, короткометражні фільми для перегляду з класом якраз на цю тематику. Ну, вони ще не встигли вийти в Ютубі, ми їх вже бачили рік і два тому назад. Чесно кажучи, у першому класі мої діти плакали, коли ми дивилися ролик про те, як дівчинка з ампутованою ніжкою мріяла стати балериною, і вони всі отако підтираючи сльози, це як наша однокласниця, знаєте, і так для них було це. Вони дуже переймалися, і навіть коли нові дітки приходили у клас, вони підходили, і вони мені казали, мені дуже її шкода. А я кажу, чому? Не треба. Вона звичайна учениця, вона така сама, як ви. І навіть коли в класі десь вона щось не хоче працювати, я кажу, і так, я не зрозуміла, ти що не частина цього класу? Ну як це так? Всі пишуть, ти сидиш. Чому це ти сидиш? Ти працюєш. І їй всі кажуть, ти така, як всі, ти частина цього класу. Це важливо. Я не знаю, за 3 роки ні одні батьківські збори у нас не піднімалося питання, що щось не так. І є деякі мами, які казали, справді, вони підходили і до мами цієї дівчинки, і до мене особисто, і казали, що я бачу, як міняється моя дитина, тому що, на жаль, цей світ не вчить дітей доброті, не вчить дітей якісь співпереживанню, таким самим простим людським якостям. А от наш клас, і хотіли люди йти, і от коли другий, третій клас підходили, я знаю, підходили батьки до директора і просилися, ми хочемо саме в цей клас, в інклюзивний клас, тому що там є діти, які вчать добру, які вчать саме цьому співпереживанню. І вони всі по черзі підходять і до мами дівчинки, і до мене. А можна покатати? Можна по коридору покатати? І ось лише треба заслужити вивести, тому що це дуже відповідально, треба це контролювати, треба дивитися, тому що
наш клас знаходиться на приміщенні старшої школи, знаєте, і тому треба дуже слідкувати. Старші діти, так, щоб це був контроль, і тому лише так, ага, ти йдеш, ти попросив, мама дозволила, так дозволила. Я знаю, що це має бути дуже обережно, вони їй кажуть, ручки на коліна, ну тому що, знаєте, візочок, щоб, не дай Боже, не зачепили. І це велика честь поганяти з коляскою по коридору на перерві. Дитина задоволена. Вона знає, що вона частина класу, але буває всяке. Вони ростуть, вони собі шукають місце під сонцем, ясне діло, це якісь інтереси, дівчатка, хлопчики, конкуренція. Ну, це звичайні якості, діти їх мусять сформувати, але є навіть таке бажання від дівчинки, що не чіпайте, ну якось не акцентуйте увагу. Вона мусить знати, що увагу треба вміти привернути, і це не має бути терор, це не має бути давіть на жалость, да, як кажуть. Це має бути, от знайди щось, метод, підхід до дівчат, щоб вони звернули на тебе увагу, або ще якось. Тому що в нас були індивідуальні бесіди з дітьми, і вони розуміють, що наша дівчинка в дечому обмежена. Я кажу їм завжди, що ставте себе на місце дитини. Ну завжди, що би це не було, от уявіть собі, якби ви не могли встати і побігти в той момент, коли у вас порив душевний, бо я хочу побігати. Ну я бачу, що на перерві особисто мій клас завжди товчеться у класі, тому що там вона, і вони якось всі коло неї, чи вони малюють на дошці, чи вони граються з плейдо, чи як. Ну зазвичай діти, ну, вони більш свідомі до цього, вони якось більш беруть на себе відповідальність за цю дитину, і вони знають, що своїм прикладом вони, ну, вчать її жити в суспільстві. І це найголовніше, тому що у нас, вона каже, я питаю, для чого ти ходиш в школу? Щоб потусуватися. Розумієте, у нас навчання відійшло на другий план, а от потусуватися – це святе. Ну, але я вважаю, що це добре, тому що дитина йде кожен день в клас ну, з легким серцем, розумієте? Вона знає, що вона там така, як і всі, і ніхто на неї не тикає пальцями, ніхто на неї не звертає уваги, ну, в поганому значенні цього слова. Вона така, як і всі. Вона така сама звичайна дитина, і навіть у нас і менші дітки, от другий клас у нас по сусідству, то вони всі знають, що наша учениця, вона є, ну, тому що за станом здоров'я вона якось досить часто її пропускає в школу, двері відкриваються, а є? Ні, нема, значить нема кого катати, двері закрили, пішли, побігли далі. І двері відкривають дуже акуратно. Так. Вони всі запитують, а є? Є сьогодні? Є? Ні, нема. Двері закрив, все. Значить, Марина Арсенівна каже, молодець, я кажу, я преклоняю голову перед тими педагогами, які дійсно пророблять таку величезну роботу, бо всі діти різні, а в кожного по двоє батьків і по четверо бабусі, дідусів. З кожним треба переговорити, а тим паче в початковій школі вони всі гості часті. І з усіма треба переговорити. Так от, до речі, скільки не були поза межами Ужгорода, Закарпаття і так далі, коли дізнаються, що в нашій школі є інклюзія, а ще до того інклюзії не було. Каже, а як у вас там діти до цього всього відно? А пальцем не тикають і так далі. Для мене ці всі питання якимись, знаєте, вже вуха ріжуть. Ріже вухо, да, так, справді. Якщо скільки існує школа, скільки існують в школі ці діти з особливими потребами, ніхто на це не звертає уваги, і не те, що дійсно в хорошому розумінні не звертає уваги, то це величезний плюс. Є таке поняття, як індекс інклюзії. Чули про таке, так? Ну, от індекси, як в економіці використовуються, в суспільстві. Тобто індекс інклюзії має бути підвищений. Тобто, якщо вдома говорити про таких дітей, людей взагалі, пояснювати. Ну, кажіть, з особливими потребами йде вагітна жінка, їй також важко, і там стара людина, і може б на пандусі легше було чи піднятися. Мама з візочком, так само. Тобто, це треба про це говорити. Так я, знаєте, згадала випадок із життя щодо того, що от поговорити вдома, і чим раніше починати за принципом зубного боля, чим раніше, тим краще. Буквально недавно приїжджала до мене в гості мама з моєю сестрою, а вони з чоловіком глухі від народження і одружені. І пішли ми в гості, а в мене племінниці 4 роки. Я до чого веду, що діти взагалі до цього якось відносяться більш, якось так, я не знаю, ну, коректніше, з розумінням. Ну і вони ж говорять, звичайно, мовою жестів. І Сашка Вітюка каже, вони руками. Ну, я ж такий вже спеціаліст, знаю, як розказувати. Ну. І кажу, Саша, ну от дивись, ти кучерява, а в мене пряме волосся, в тебе довге, а в мене коротке, бабуся чернява і так далі. Ми говоримо з тобою голосом, а вони говорять руками. Все, в дитини відпало це запитання. Тобто є різні люди. А потім вона каже, ти знаєте, я також хочу навчитися.
за буквально за вечір, що ми просто приходили в гості, вона навчилася, звичайно, дитина, да, нас каже, там ти красива, да? Там чи там дякую. Ну, певні такі слова, ви розумієте, і це дитина 4 років. Що заважає нам, дорослим, бути такими ж, як дітьми, безпосередніми. І якщо ми почнемо з дітьми говорити про це з такого маленького віку, то в нас індекс інклюзії буде такий прекрасний і великий, що нам не треба буде, не те, що не треба, бо завжди буде треба, а вже менш проводити оці бесіди з батьками, дітей здорових, нормотипових, як кажуть, да, чи таких. Тобто всі вже будуть готові, що школа чекає на всіх. І в моєму класі з моєю дитиною поряд може сидіти хлопчик чи дівчинка з особливими освітніми потребами. І це взагалі не має виникати ніяких питань. Просто це нормально. Ми різні, і тому світ красивий. Ми всі різні. Ось справді про те, що ви сказали, що ось як дитинка захотіла цьому навчитися. Угу. Я бачила одне відео соціальне в інтернеті, як була також дитинка з особливими потребами. І наскільки це відео навчило всіх, мені здається, що ми можемо навчитися робити світ для цієї дитини кращим. Тому що дитинка, мало того, що вона була в візочку, вона ще була і глуха. Угу. Але одні журналісти підговорили деяку групу людей і весь день з цією дівчинкою спілкувалися на її мові. Їй всюди допомагали. І вона почала розуміти, що ну, вона така ж, як і всі. Угу. І коли потім до неї вийшла її мама, вона пояснила, що тут відбувається, що всі люди навчилися. Вони навчились говорити, дійсно знають так, що це не важко. І потім брали, коли інтерв'ю всіх цих людей, учасників експерименту, вони казали, це не так важко, справді, і вони хочуть вчитися далі, і далі, і далі, щоб навіть заходиш там в якесь кафе, бачиш, що сидить людина, яка спілкується, привітайся з нею так, їй вже буде приємно, навіть якщо ви не знайомі. Це дійсно дуже важко зрозуміти, що ми можемо допомагати таким діткам, а вчителі це просто, ну, мало того, що вони вчать простих дітей. Для цих дітей вони, напевно, кладуть всю душу взагалі в навчання. В тонусі постійно. Ну, да. В хорошому розумінні. В хорошому розумінні. Ми постійно вчимося. Вчимося, постійно хочеться щось новеньке, новеньке, новеньке. І так, щоб і тобі було комфортно, і дитині цікаво. Розумієте? Тому що методик дуже багато, різноманітних, методичних розробок і так далі. Але от Марина Арсенівна, як практик, і я також практик, от береш така суперметодика, от розписана, до дитини. Не працює. І не працює. У мене хлопчик був у початковій школі, перший клас, да, також з певними порушеннями, особливостями. 12 букварів перебрала. 12. 12. Не сприймав жоден буквар. Ви знаєте, для такої дитини колір має значення, на дотик сенсорика має значення. І де буква розташована, які, ви розумієте, це доки знайдеш. Оце, як до тебе достукатись, підібратися, але так, щоб ще дитина тебе до себе пустила у свій світ, то, звичайно, педагогічна на майстерність. Ми, тут і психологом да. треба бути. Та Боже, вчитель, такі діти, вчитель і психолог, і медична сестра, все і тато, чудово. І мама. Просто такі дітки, вони дуже чутливі до цього. Вони якось, на інтуїція їм підказує. Я бачила це просто на власні очі, що от, хто їм не подобається, вони відвертаються, вони не будуть спілкуватися, вони будуть всіляко уникати навіть це погляду. Це знаєте, точно. Це істинна правда. Ну, і страшно, знаєте, в першу чергу страшно, що як тебе сприйме дитина, тому що ти можеш бути супер-мега спеціалістом. Якщо тебе дитина не сприймає, ти ніколи її не навчиш. Ніколи. Я особисто можу казати лише з власного досвіду. У мене дитина не пишуча, але якось по-всякому пробували, по-всякому. І так, і так, і ті букви оживляти, і на комп'ютері друкувати, тому що, ну, слава Богу, у нас школа дає 100% забезпечення, в неї є свій ноутбук. Ну, ніяк, доки ми не дійшли, ще раз кажу, чисто випадково, була в нас тема, я собі так подумала, ну, можливо, щось я десь неправильно роблю, тому що вона працює з комп'ютером, діти з зошитом. Ну, то я собі дай думаю, роздрукую на папері. Той самий текст, тільки набагато більшими буквами. Я її роздрукувала і кажу, тепер, сонечко, давай так, вирізай по словах і наклеюй в тій самій послідовності, що я тобі дала. І все, я просто побачила, що вона ось це саме вирізання, вона як могла, так вирізала, але вона це зробила сама, вона вирізала, це був той самий папір.
папір, бо на папері пишуть діти, це були ті самі слова, це був клей, вона то проклеювала кожне, і що саме головне, вона справді справлялася з цим завданням. І ось тепер кожен урок вона просить, а ви вже мені роздрукували? І я зразу, бо є можливість, слава Богу, я роздруковую, і в нас ціла купа вже оцих її робіт, де вона буде клеїти цілий урок, що завгодно, любе завдання їй дай, головне, щоб це було. Шукай і знайдеш. І є все, розумієте, є роздатковий матеріал, є абетка, є розрізні букви, є розрізні слова, все, що завгодно, це не цікаво було, а от тут сам процес, і оце от їй сподобалося, і слава Богу, що ми до цього дійшли. Тому що я вже справді інколи, знаєте, опускаю ці руки, тому що, яка Жилена Олександрівна, методи купа, сидиш, вибираєш днями, перечитуєш, дивишся, скачуєш, море інформації, а не йде, не йде, не виходить. А батьки чекають результату. А треба результат, і дитині, і ти як професіонал хочеш. І величезна проблема в тому, що коли дитина не бачить результат своєї роботи, вона не хоче працювати, в неї пропадає інтерес, починається в дитини супротив внутрішній, що для чого я це роблю, як воно в мене не виходить, розумієте? І починається плач, починаються сльози, я не буду, я не хочу працювати. І було мені важко на початку, тому що я не розуміла чого. Якось ніби правильна методика, ніби все по книжці, а воно мені не йде. Але дійшли. Дійшли. І це добре. І я думаю, всім вчителям треба брати з вас приклад і хотіти зробити для таких діток щось. Я дякую вам за те, що стали сьогодні гостями нашої програми, що завітали за таку цікаву розмову. А нашим глядачам я нагадаю, в гостях у нас сьогодні була Олена Воротинцева, завідувач ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти ЗІППО, і Марина Цімболенець, учитель початкових класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 20, ліцей-лідер міста Ужгорода. До речі, не забувайте, що у нас діють дві електронні адреси, на які ви можете надсилати свої питання для наступних програм «Урок для вчителя». Сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре.